Війну на Донбасі обговорювали цього тижня у столиці Франції. Усі подробиці далі. Виконання мінських домовленостей та мирний процес на сході України – це теми конференції у столиці Франції, що відбулась напередодні. У ній взяли участь депутати Верхньої та Нижньої палати французького парламенту. Делегацію з України очолив голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. Французькі депутати вкотре підтвердили актуальність для всієї Європи тематики війни на Донбасі. Ми розуміємо, яка небезпека стоїть перед усіма нами. Ми – члени спільної європейської цивілізації. Цей конфлікт – загроза для всіх без винятку і в Україні, і у Франції, і в інших країнах Європи. Необхідно, щоб зрозуміли усі – потрібен мир. І я зроблю все можливе, щоб нормалізувати ситуацію. Також французькі депутати підтримали ініціативу делегації з України про створення парламентського виміру нормандського формату. Ну а щодо конкретного шляху до нормалізації ситуації на Донбасі, мінські домовленості вкотре визнані безальтернативними. Наша партія пропонувала мирний план, план, який оснований на мінських соглашеннях. Цей план заключається в тому, що ті роки, а фактично це більше 5 років, процесу мира, установления мира на Украине, пока, к сожалению, не привел к ощутимым результатам. Мы, безусловно, признаем безальтернативными Минские соглашения. Мы признаем необходимость их полной и неукоснительной реализации, что, собственно говоря, было подтверждено 9 декабря здесь, в Париже, на встрече глав государств нормандского формата.